істину. Істину кажу вам, те, що ви зробили одному з братів моїх найменших, мені зробили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Справедливість. Дуже тонка грань у душі людини. Справедливість. Дуже тонка грань у наших стосунках, у нашому діалозі міжлюдському. Справедливість. Всі відчуваємо її, шукаємо за нею, екзаменуємо світ, світ навколишній, наших близьких, друзів, наше законодавство, владу, справедливість. Вона як сонце, мусить світити і гріти, мусить нести своє завдання. І у цьому світлі суд. Суд, який має привернути справедливість. Законодавство, кримінальний кодекс, конституція, яка має заставити людину жити по правді, жити справедливо. Добрий адвокат справді добрий, сумлінний, завжди знайде в законодавчому полі якусь шпаринку, щоби оправдати незаконно оскарженого свого клієнта. І це йому приносить сатисфакцію, не кажу вже про якусь матеріальну винагороду. Несовісний, несправедливий адвокат, якщо буде шукати оправдання для свого клієнта, то це обов'язково мусить бути щось такого, що принесе йому незаслужену винагороду. Так чи інакше, ми справді шукаємо, дуже часто шукаємо у своєму переступі, у своєму якомусь більшому чи меншому віроломстві самі для себе якоїсь шпарини оправдання. Бо справедливість, вона тут, у серці і душі. Її вмістив Господь, справедливий суддя. І ця справедливість, що називається людським сумлінням, якщо вона не затоптана через час повторення глуму над нею, вона буде до нас апелювати про справедливість у контексті нашої неправди і нашого віроломства. На перший погляд, сьогоднішнє Євангеліє дивне. Нагодувати найменшого, напоїти, обігріти, прийняти, відвідати. Навіть того, хто в тюрмі, кого оскаржив закон, відвідати. Одного з найменших, тих, на кого світ дуже часто дивиться з презирством, маргінали людства. Наше відношення до них. Бо ми шукаємо для себе якусь площадку особливих, високих, дуже гідних стосунків. А це мале світу, ну, нас не цікавить. Ну, може, наша така дуже часто позиція. Всіх не нагодуємо, всіх не обігріємо, всім не допоможемо. Не маємо на це впливу. Тому нас це не обходить.
заспокоюючи власне сумління і суд власної особистої совісті. Про це Господь нам сьогодні каже щось інше. Чому Господь наголошує в сьогоднішній Євангелії про одного з найменших? Бо святий апостол каже, що Церква Христова, Христова як містичне Христове тіло, має багато членів. Руки, ноги, вуха, очі, ніс, рот і так далі, і так далі. І всі ці члени, їх багато, становлять єдине людське тіло. Так само, як і ми з вами. Різні, часом далекі від себе, в різних державах, націях. Про це визнаємо, якщо визнаємо Христа, становимо містичне Христове тіло, що називається церквою. Тому Господь каже про одного з найменших, про всіх, хто поруч тебе, про тих, кого ти впізнав в людській подобі і побачив її потребу, що вона голодна. Тому, властиво, церква розвиває такі проекти, як допомогова організація «Caritas», мальтійська допомогова служба. Сьогодні в цей процес включилися відновлені чи запроваджені в нашій церкві товариство мужчин, лицарі Колумба. І справді вони по-лицарськи відносяться до служіння в церкві. Матерів молитви, які приносять в дар Богові свою молитву за синів і так далі. Коли апостол Павло, ще бувши поганином, їхав у Дамаск переслідувати християн, ув'язнювати, вбивати, з'явився йому Христос у світлі і запитав: «Павле, Савле, Славле, чого переслідуєш мене?» Адже Савло не переслідував Бога Христа, бо він його ще не знав. Він переслідував християн, і Христос сказав, що він переслідує його. Тому це справедливо, що сьогодні Господь цією притчою вчить нас, що кожен з нас, навколо нас, хто далекий і близький, має бути для нас образом Христа. Святий одного з монастирів, Мартиніан, ішов відвідувати свого товариша ігумена трохи далі від своєї обителі, мав якусь потребу в духовній розмові і по дорозі зустрів бідолаху, який був на межі життя і смерті. Понівечений хворобою чи розбійниками, побачив, що має потребу ця людина, яка ще живе, допомозі. Не міг нічого зробити, взяв його на плечі і приніс до вже близького монастиря. Ігумен побачив і гукнув: «Братії, ідіть швидше, бо Мартиніан несе на плечах до нас, до монастиря Господа нашого Ісуса Христа». Справедливість і суд. Ці два поняття мають сьогодні пересіктися у нашому з вами сумлінні. Євангеліє дуже потужно наповнено гуманістичними ідеями. Трактування іншої особи, іншої людини, як себе самого.
відношення до іншої людини, як до себе. Тому святий Іван Богослов, апостол любові, казав, якщо хтось скаже, що любить Бога, а ненавидить брата, неправду каже, віроломство чинить. Тому у цю неділю, яка готує нас до Великого посту, до великого подвигу, у світлі празднику Воскресіння Христового, підводить нас до фундаментальних цінностей. Любити Бога, любити ближнього, як себе самого, задля Бога. Це тяжке завдання. Бо дуже багато бачимо тих, які потребують нашої з вами уваги. Але є ще інші цінності, за котрими шукає спрагла людина. Не тільки хліба, води, теплого одягу, куточку в кімнаті, відвідання в лікарні і в тюрмі. Ще є інші можливості дарувати людині іншій тепло. Наша щирість, наше милосердя. Ми так усі багаті душею. Ми так потужно можемо обдарувати одні одних. І за те Бог обіцяє нам вкласти в вуха сумління в серце. Прийдіть, благословенні, і візьміть у спадщину приготовлене вам від віку царство вічне. Так багато сьогодні потребуючих, я вже навіть не згадую, бо це не хочу згадувати в особливий спосіб потреби тих, які сьогодні не можуть спати у нормальному ліжку, які взагалі не можуть спати, навіть на сухій землі, сидячи в болоті. Ми справді розвинули потужну волонтерську службу і потужно допомагаємо українській армії. Але, мабуть, краю і фінішу у цій нашій допомозі, у цьому нашому сприянню людському, немає і не буде меж. І знову ж таки, не тільки у матеріальному контексті, що воно надзвичайно важливе, але і у контексті духа. Щоби знов таки, повторюю, ми почули: прийдіть, благословенні, і візьміть у спадщину те, що вам приготовано. Не кажімо собі, що вибрані, що Бог комусь дає більше сили, комусь менше матеріальних статків чи фізичного здоров'я, чи розсудку, розуму, всім дає сповна. Бо Бог як дає, дає сповна. Тому використаємо цю Божу благодать для того, щоб у світі було світліше, тепліше, щоб світ нашими руками, серцем перетворювався у царство справедливе, у царство Боже, де буде міжлюдська любов і будемо турувати шлях до справедливого миру, справедливих стосунків, для того, щоб суд, зокрема суд Божий, не торкався тих, які хочуть глибоко і справедливо повній любові служити людині Богові. Амінь.
Слава Ісусу Христу!